В університеті імені Бекетова реалізували нову програму. Її мета – підготовка фахівців із впровадження інноваційних технологій. Студенти мають посади в Харківводоканалі, при цьому навчаються в університеті. Учасники програми представили більше 20 робіт. Їхня мета – збереження комунальної інфраструктури міста та області. При цьому тематика направлена на збереження екології. Максиму Панченко 47 років. Працює у КП «Харківводоканал» директором комплексу водопідготовки «Дніпро». Чоловік навчається на заочному факультеті університету імені Бекетова. Розповідає, його дипломний проект направлений на реконструкцію системи водопостачання міста Первомайськ Харківської області. Мені потрібно було отримати нові знання, тому що останнє вищее образування отримав 25 років назад. Тоді була совершенно друга научная база, все было совершенно по-другому. Понимаете, что за 25 лет мир радикально изменился. И в плане материалов, реагентов, всего-всего. Як розповідають в університеті, освітній проект розробили спільно з фахівцями Харківводоканалу. Свої дипломні роботи представили 26 студентів. Програма має назву «Водопостачання та водовідведення». За словами викладачів вишу, деякі проекти мають шанс на реалізацію. За період навчання ця група відвідала Київводоканал, відвідала Білоцерковводоканал, Дніпроводоканал, інші підприємства, на яких вони мали можливість ознайомитись з сучасними передовими технологіями в галузі водопостачання, водовідведення, які були запроваджені на цих підприємствах. Теми дипломних проєктів випускників спрямовані на покращення екології, економію ресурсів, запровадження нових практик роботи. Як запевняють у Харківводоканалі, такого роду програма реалізована в Україні вперше. Ми готували спеціалістів, які можуть сьогодні працювати з інвестиційними проєктами, розробляти їх, реалізовувати їх і експлуатувати об'єкти, які построєні інвестиційним проєктом. Навчальна програма передбачає курс лекцій та практик для студентів протягом 2,5 років. Артем Листопад та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».